Огірки, помідори, капуста, редис, цибуля, ранні овочі вже в раціоні закарпатців. Охочих поласувати вітамінами з початку весни побільшало. Купляю редиску. Так на сьогодні потрібно вітаміни якісь купити. Огурці, помідори, редиски, і все остальне понемножку. Про капусту мені говорять, що я її не їм зараз в даний момент, чому я в дорогі. Ну а редиски, помідори, там от, укроп, немножко вітаміни. Недорого? Як вам сказати, не тому, що дорого. Но чоловік бере те, що не думає, що бере кілограмами. Бере собі пару пучочок, або кілограм помідори. Думаєте, читає тому, що на 100 рублів я купив все, по чуть-чуть. Як кажуть, попит породжує пропозицію. Рання городина заполонила полиці ринків та магазинів, хоча ціни поки що кусаються. Редиска 10, цибулька 5, огірочка 50, капусточка теж 50, що ще? Помідорчики. Помідорчики 50. Помідорчики привозні, огірочка наші, редиска наша і цибулька наша. І капусточка наша. Це все моє, що я вирощую, моя внучка та я. Ну як, середньо. Не так дуже беру. Сьогодні поганий подарунок. А перед праздником був суботу хороший. Обично після обіду. Поряд зі стихійним ринком у селі Сільце – тепличні господарства. У селі Заріччя вирощують в основному капусту, а у сусідньому селі Боржавське спеціалізуються на помідорах. Люди кажуть, овочі обробляють різними засобами захисту, але їсти їх безпечно. Не так, як люди кажуть, що ми то там обробляємо, вони із тими, із усіми пестицидами. Ні. Нас діти малі їдять, іде в пленку, рве собі їсти, ніхто не захворів ніколи. Тому веземо на базар. До Львова, Львові теж, та там теж є якась лабораторія, і кожен день збираю. Зараза не пристають. А за чим довше буде боятися? Що, перший раз такі поїли, чи що? Ні. Я не думаю, що отравлені. Якщо були б отравлені, жінки б тут не стояли. А в магазині, що думаєте, що вони теж без нічого? Конкуренцію нашим овочам складають привозні. В основному з Туреччини та Македонії. Але ціни на них практично такі ж. Проте їсти чи не їсти ранню городину та де її купляти – в магазині чи на ринку – вирішувати вам.